Уже в 19-й міжнародний фестиваль моновистав «Відлуння» зібрав поціновувачів театру одного актора. На 5 днів сцена монотеатру «Кут» перетворилась на світову столицю акторів-одиників. Відкрили ж перший фестивальний день виставою за Миколою Гоголем «Записки божевільного». Поставили її львів'яни. Знаєте, як в театрі, воно настільки актуальне, що ти до болю, що ти не можеш мовчати. От є те, що наболіли, так? От є ті проблеми, які були висказані, і вони не міняються з часів Гоголя. Я абстрактно говорю, тобто говорю взагалі про наш такий певний менталітет, і вони не міняються, і це вже коли не можеш мовчати. Оце дійсно те, що мене наболіло, і коли ти не ходиш там, граєш, а ти переживаєш, ти живеш там. Усучаснена класика розповідає про стосунки керівників та підлеглих, а також проблеми відносин між людьми. Тут саме конфлікт іменно підлеглих, що воно не міняється. Те саме. Я говорю абстрактно, не про ці часи, не про теперішні. Тобто в нас от такий менталітет, от там, як говорив Горді, дураки є дороги. А в нас от стосунки, наприклад, от вони просто не, це настільки актуальна проблема. На будь-якій роботі, в будь-якого стосунки, в нас і унікальні. В нашій ментальності дійсно унікальні стосунки, підлеглий начальник. Фестиваль «Відлуння», в рамках якого буде показано ще 3 вистави, триватиме в обласному центрі до 21 квітня. Спектаклі відбудуться у монотеатрі «Кут». Покази «Просто неба» відмінили через холод. Дарина Денисенко, Наталя Захарчук, Володимир Саприхін для інформаційного випуску.